подяка нашим Збройним силам, що дають нам змогу грати і займатися нашою справою. Ну, по грі зараз важка, емоції, гра була, обидві, ну, гра була хороша як і з однієї сторони команди, як і з нашою. Десь нас тільки результат задовольняє, грі треба ще більше працювати, є над чим ще працювати. Але хлопці молодці, проявили характер, бійцівські качества і привело до того, що хлопці більше в таку спеку хотіли. І я думаю, що результат це для нас, тим більше домашня гра, я думаю, що це добре, це дуже добре. Погодні умови, звісно, дуже було важко, жарко, але обідна поразка, на мій погляд, створили більше моментів, хороших моментів, але не вистачило десь мастерства, десь удачі, відвернулося від нас, тому такий результат.